Для вітчизняних бійців, які воюють із терористами на сході, українські канадці привезли аптечки, але такий необхідний для солдатів гуманітарний вантаж досі стоїть на митниці. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Таке специфічне лікарство, що може спинити кровотечу. От такі наклейки, як є перестріл легенів, тут є дві наклейки. Ставиться одну спереду, а другу ззаду. Вони везли допомогу солдатам, але самі потрапили на війну з бюрократією. Українські канадці Марко Юляна зібрали за кордоном гроші на 10 тисяч аптечок для наших бійців. Закупили вже 1500. Кожна коштує 100 доларів. Якби у військових були ці препарати, врятувати вдалося б десятки життів. Аптечку купили, навіть знайшли авіакомпанію, яка безкоштовно доставила б їх в Україну. Але тут не пропустила митниця. Два тижні і пробуємо якось вислати в Україну. Ніхто нічого не робить. Ми зверталися напряму до Міністерства охорони здоров'я, ми зверталися до інших, і вони не можуть це розмитнити. Упевнені, чиновники просто хочуть хабар, адже щоб пустити в країну життєво необхідні для солдатів медикаменти, потрібен лише один папірець з Міноохорони здоров'я, але його ніхто не видає. Ми не будемо платити, бо ми не стояли на Майдані, я з чоловіком 3 місяці, щоб хабарі платити. Неможливо побороти бюрократичну машину навіть дипломатам. 1500 таких же аптечок від посольства США тиждень чекали розмитнення. Україну вони потрапили тільки напередодні. Але де допомога, ні в Міноборони, ні в РНБО не знають. Я точно зараз не видам всієї інформації, але ж ми візьмемо під свій контроль для того, щоб це стало взагалі дійсно ефективним, публічним. Проконтролювати, куди і як розподіляється гуманітарна допомога, сьогодні практично неможливо. Корупціонери сьогодні, хто був, тут і залишився. Реально видається все це діло під розпис в бойових підрозділеннях. Да? І тут, знаєте, фактор який угодно може бути. Тобто можуть розписатися люди за більше, ніж реально отримали, відповідно, щось щезати і так далі. Ось і виходить, поки на фронті воюють, у кабінетах наживаються. Ці медзасоби цілком можуть опинитися в аптеках або як сухпайки продаватися через інтернет. Олена Мітясова, Олексій Пшемиський, Павло Лисенко, Віталій Коваленко, телеканал «Інтер».